Матюкальника включили свою. Посмотрите, сколько не тянет. А народ требует уже действий! Революция! Наше завдання – максимально підняти людей, відстоювати свої права. Ті, хто не хочуть жити в диктаторських умовах в Україні. Це набагато важливіше. А лідера, я впевнений в тому, що ми зможемо визначити. Па невідомих почала розхитувати, трощити автобуси. Один дуже сильно розхитувати, а на іншому намагалася поїхати на правоохоронця зі щитами. Усе це покинувся. Умиротворити якось цю ситуацію спробував Віталій Кличко. Він став поміж правоохоронцями зі щитами і людьми, закликав до миру і спокою. Втім, йому це не дуже добре вдавалося. Тут не проходять такі варіанти. Не буде такого. Раз пройшов. Не можна. Зараз люди на сході. А де їх право?